що до нашої студії завітала гостя. І дійсно я готовий вам її представити. Я думаю, що телеглядачі телеканалу «Миколаїв» вже знають цю людину. Це Світлана Мідилян, голова зоозахисної організації «Фенікс». Вітаю вас, дякую за те, що зранку завітали. З днем добра вас і дорогі телезрителі, вас теж з днем добра. Дякуємо за привітання вам також, тим паче, що ви 100% причетні до добра, не дивлячись там, можливо, на якусь скромність, скажете ні, там і так далі, тому що наші гості сьогодні сором'язливі, всі кажуть, та ми не робимо таку величезну роботу, але робота дійсно велика, титанічна навіть, тому що ми говоримо про добро у різних його проявах, і найчастіше всі розуміють добро в тому факті, що сказав якесь гарне слово людина людині, чи допоміг людина людині, але про тварин чомусь забувають. Ви якраз та людина, яка про братів наших менших піклуєтеся, і тим паче, коли в них кризові ситуації, коли їх або ж вони поранені, або ж їх знедолені, з чим так їх викинули на вулицю. Ви людина, яка розуміє, що їм теж треба допомога. Я зразу тоже начну со скромности, ну, на самом деле это не скромность, это просто правда. Я не одна ведь занимаюсь этим. Наша организация состоит из огромного количества волонтеров, людей, которые уделяют этому свое время, свое внимание, свои средства, силы, здоровье на это все тратят. И только благодаря этим людям, собственно, существует наша организация. Я всего лишь возглавляю, я могу, помимо того, что я помогаю животным, я могу руководить некоторыми процессами именно организации, проектами и так далее. Но, тем не менее, один в поле не воин. Только большая команда людей, неравнодушных людей, только благодаря этому мы существуем, только благодаря этому оказывается помощь животным. Я хочу сказати, що взагалі «Зоофенікс» на сьогоднішній день в місті Миколаєві – це вже певний бренд. Якщо чесно, тому що досить часто мені знайомі там пишуть на якійсь там вулиці, десь я навіть не знаю, де та вулиця, там якась собака бігає, наприклад, або ж там видно, що лишайнику, тобто чиясь, треба знайти. Я завжди так «Зоофенікс» групую, так ось звертайтеся, люди точно 100% допоможуть, або ж хоча б розмістіть там пост, проте сфотографуйте цю собаку чи кота, і дійсно, там сконденсовані люди, які не байдужі до життя тварин. І дійсно, коли час від часу бачиш ці фотозвіти, як тварини з якого стану перетворюються в нормальних уже тварин, і просто розумієш, що ну, це просто люди роблять, звичайні, здавалося б, люди, але вони роблять неймовірну справу. Взагалі, проблеми, які виникають у вас в організації, я думаю, що вони постійні, це поява нових тварин, знедолених, яких треба лікувати, але все ж таки зараз, на сьогоднішній момент, можливо, є якісь нагальні проблеми, які треба вирішувати. Ну, действительно, постоянно поступают новые животные, которым необходима помощь, которые страдают. Самая большая проблема – это человеческая жестокость, которая тоже, к сожалению, есть. Животные не всегда страдают. Мы можем також побачити на экране, дорогі друзі, ось цих тварин, так, це ось… Это Астерикс, у него был перелом бедра, машина сбила его. Вот первая фотография была, это он уже в доме был. И, собственно, это уже после лечения. Сейчас фотографии показывают, когда он выздоровел. На самом деле собака была очень антисоциальная, он очень дикий щенок, но благодаря тому, что он находился на передержке у кинолога, немножко его постепенно-постепенно немножко социализировали. Это Кира собачка, у нее перелом челюсти был. І дійсно бачимо, що з яких критичних станів вам вдається дійсно врятувати життя, ну і звичайно ж нормальне функціонування потім тварини, тому що найчастіше знаходяться ж такі господарі собі, так? Ось бачимо, це вже зараз вже це ще Кіра, коли ще на вулиці, перед тим, як її відловили, собственно. На даний момент вона вже вилічена, вона живе, охороняє територію определену. Тобто знайшла собі господарів та ще й роботу. Ви ще й працевлаштуванням займаєтеся. Звісно, звісно. У нас охоронна фірма. Ми предоставляємо охорону вдома. Взагалі, ось так, про проблеми повернемося до них, крім тварин. Ще, можливо, якісь є нагальні проблеми?
ну, помимо животных у нас как бы проблем особо-то и нет. Ну, как бы всегда стоит вопрос финансовый на лечение животных, потому что в нашем мире без денег вообще никуда. Часто животным приходится довольно-таки долгое время находиться в ветклиниках на стационарном лечении. Очень остро стоит постоянно вопрос о том, что необходима передержка, временный дом для животного. Оно выздоровело, мы... Но далеко не всегда можем выпустить обратно на прежнее место обитания. Мы стараемся по максимуму, если животное прошло уже лечение, чтобы его уже пристроить в хороший дом. А на время, пока мы ищем ему дом, нужен временный дом, где оно будет находиться. Очень остро стоит в этом вопрос. Всегда острый вопрос по поводу транспорта. Очень часто нет возможности, животное там сбило машину, либо его просто нужно перевести в клинику там, или с клиники на передержку, то же самое, транспорт, как бы учитывая то, что у нас средств своих нет, у нас нет каких-то спонсоров, которые нам дают просто деньги на нашу деятельность. Тобто це все на волонтерські плечі? Да, там мы выставляем посты в группах, собираем средства на конкретное животное, но это все такой вот длительный процесс. Если... Дорогие николаевцы, если у вас есть транспорт и свободная минутка, иногда зайдите в нашу группу, просто, может быть, вы сможете нам оказать такую помощь. Да, именно в эту минуту, возможно, вы нужны. Да. Взагалі, ще хотілося б дізнатися, бо аж подушка побігла десь вперед. Взагалі, хотілося б ще дізнатися про те, ось досить часто я бачу пости, що лікування вже відбувається, фінансування вже таким чином відбувається, а потім шукаються вже гроші. Це, я розумію, так також нагальна проблема вже для вас, як для волонтерів, для організаторів, тому що ви кладете свої кошти. Ну, свої деньги ми в будь-якому випадку вкладаємо, у нас і членські взноси є, і помимо этого мы животным самостоятельно помогаем, когда у нас есть такая возможность. Но учитывая количество животных, нас на всех не хватает. Вот. Благодаря хорошему взаимодействию с ветклиниками, ветклиники идут нам на уступки и дают нам небольшие отсрочки. Как бы это не то, что мы вкладываем сразу свои деньги, всю сумму за лечение оплачиваем, а потом возвращаем себе. А просто клиника лечит, ну, можно сказать, в долг. Ну, з відстрочкою. Отож, дорогі друзі, дійсно, маєте можливість просто зайти в пошукову систему навіть Google чи Яндекс, ввести Зоофенікс, і ви побачите групу ВКонтакті, це найперше те, що видає, і дійсно долучитися до цієї групи, і час від часу дивитися, можливо, ваша допомога потрібна саме волонтерам, та й ви станете з часом активним волонтером цієї організації. І я хотів би запитати, дійсно, тварин знаходите постійно, або що вам їх доставляють знедолених, але все ж таки, чи проводиться певна робота із населенням щодо того, якщо вже взяли тварин, то варто за них відповідати, а не викидувати на вулицю? Естественно, регулярно нами проводится какая-то работа, это в социальных сетях, либо акции мы проводим, мы выходим на главную улицу города, на Советскую, мы людям раздаем правила содержания домашних собак и котов, которые утверждены в городе Николаеве, мы рассказываем об основных моментах, которые есть в этих правилах, которые каждый человек, у которого есть домашнее животное, он должен знать, он обязан, это не так много, их там буквально... На экзамен. Скажімо так, для життя воно потрібно просто. Да, да, да. Вот, у нас билборды, социальная реклама была размещена в городе, вот скоро опять будем размещать ее. Постоянно, когда проводим какие-то концерты, мероприятия, свои выставки, точно так же мы общаемся с населением. Помимо этого, все волонтеры, которые там, ну, все волонтеры по всему городу живут у нас, и они каждый в своем дворе, в своем квадрате. Волонтерская сетка работает. Да, на своем квадрате они работают с населением, они общаются, они объясняют. Каждый волонтер знает всех владельцев домашних животных, ну, кошек как кошек, а собак это точно, все выгуливают собак, их сложно не знать. И общаются, рассказывают. Взагалі, якісь, можливо, екстравагантні були ситуації або якісь незвичні? Ну, ось, наприклад, найчастіше це знедолені тварини, яких викинули на вулиці. Але чи бували такі випадки, коли вже ви почали
що ви лікувати тварину, а ви коли пост, наприклад, в соціальних мережах, і потім знаходяться господарі, які кажуть, це ж моя собака, і я просто її там загубив, чи вона втекла. Були такі случаи, були і з собакою, і з кошками. Було таке, що тільки поступило животне, тільки почали лечение, ну, естественно, если животному необходима медицинская помощь, мы не ждем, там, когда придет какой-то хозяин, даже если это породистая собака, мы сразу начинаем лечение, и объявляется хозяин, говорит, нет, это моя собака, ребята, спасибо вам большое. Ну, как правило, такие люди остаются с нами, потом в дальнейшем они благодарны тому, что существует такая организация, они помогают в дальнейшем и бездомным животным, и они, ну, больше проникаются в этой проблемой. Да. Бывало такое, что животное уже полностью вылечено, оно там прошло какой-то определенный курс лечения, там, ну, как правило, это минимум 2 недели, это самый минимум. Уже вылечено, уже здорово, мы уже ищем дом. Естественно, все это время, пока оно было на лечении, мы в социальных сетях размещали информацию, но как бы хозяин, ну, мы не знали даже, что хозяин есть, а тут объявляется человек, говорит, это мое животное, верните мне, пожалуйста. Часто люди в таких случаях оплачивают, идут в клинику, и просто ту сумму, которую мы потратили на лечение данного животного домашнего, оставляют в клинике, ну, на других, на бездомных животных. Либо помогают там просто там карманами. Тобто залишається вже карманами, скажімо, такими там активними волонтерами з вдячністю серця, да, за, да, до організації. Что... Я ось сьогодні, скажімо так, аналізую, запитую волонтерів, у людей, які займають активну громадську позицію в місті Миколаєві. От просто ваші спостереження за ось цей рік, наприклад, за зріз від початку існування організації до сьогодні. Чи стало більше волонтерів, людей зацікавлених у допомозі? І чи тварин менше чи більше, яких викидають? Ну, яких вибрасувати, я не можу. Або, просто... можливо, яких забирають, тому що як вдається вам знайти господаря? Тому що нормальні, скажімо так, як нормальні, здорові, маленькі, наприклад, так, там, цуценята або кошенята, і тих не забирають усіх. А тут вже бачимо, що тварина, наприклад, пройшла реабілітацію, має певні дефекти або ж з тілом, або ж без ноги може бути, або ж перекривлена, як ми бачили, наприклад, так, щелепа. Як в такому випадку знайти господаря? І чи вдається? Тут причина следствия. Вот я сразу на все вопросы буду отвечать. Да, волонтеров становится больше и больше, намного больше людей становится, которые неравнодушны к этой проблеме. Вернее, не так. Они всегда были неравнодушны, но они к нам присоединяются. Там кто-то помогал сам по себе, но как бы присоединяется к нашей организации, и мы уже всей своей всей своей дружной семьей мы друг другу помогаем, помогать животным, собственно. Соответственно, так как у нас становится больше людей, так как нас становится больше, соответственно, у нас больше возможностей пристраивать животных, которые к нам поступают. То есть мы на акциях можем там пристраивать щенков, котят, взрослых собак, кошек. Мы в интернете распространяем эту всю информацию. На международные сайты размещается информация, девочки переводят текст на информацию о животном на английский язык и размещают на англоязычных порталах. Киевские сайты, которые на всю Украину, и на иностранную публику тоже рассчитаны, там тоже размещаются объявления. Так вот, ну, взрослые собаки, которые после лечения, как правило, только через интернет, потому что, ну, не очень редко есть возможность их вывести там куда-то на улицу. Не всегда это можно, не всегда это возможно. Как бы, плюс, учитывая то, что это крупные собаки, это, ну, не совсем удобно. Вот, поэтому основная часть – это через интернет как раз. Дійсно, хочеться сказати вам величезне спасибі і вашій, скажімо так, групі активістів за те, що робите таку неймовірну роботу. Залишаєтеся людяними по відношенню навіть до тварин, тому що вони брати наші менші. Всі говорять брати наші менші, але мало хто пам'ятає про те, що ми за них маємо нести відповідальність, якщо ми їх приручили. Я думаю, що після нашого ефіру, як і після будь-якого ефіру, на який ви до нас приходите, на одну людину, яка думала, можливо, що свою тварину викинути, стане менше. І я
думаю, що на одного волонтера стане більше, або на десяток їх. Я бажаю вам, звичайно, що здоров'я міцного, тому що зараз прохолода, ми розуміємо, що важкувато вже функціонувати, коли холодно. І самим важко переміщуватися, і тварин стає більше на вулиці, їм важкувато. Тому дякую вам фінансової підтримки від небайдужих миколаївців. Ну, я думаю, що це не остання наша зустріч в ефірі. Тому дякую вам. Я нагадую вам, дорогі телеглядачі, що сьогодні в нас у всіх була Світлана Мідилян, голова зоозахисної організації «Фінікс».